Вітаю в ефірі на каналі ТВ5 програма «День тема». Сьогодні у нас у гостях Дмитро Колісніченко, дієтолог, керівник громадської організації «Сучасна територія здоров'я». Вітаю. Добрий вечір. Пане Дмитро, з нагоди Всесвітнього дня чаю нагадайте, які є три найкорисніші напої? Як би це не звучало банально, але знову ж повторюємо, найбільш корисним напоєм є вода. Другим за користю є трав'яні чаї. І третім – це напої, які зараз починають набирати популярність, це такі фреші із листової зелені. Кінза, рукова, шпінат і там різні інші речі. Їх просто треба вміти правильно готувати. А щодо чаю, в чому його користь основна? Основна користь, як і будь-якої от рідини, в тому, що фактично вона допомагає організму працювати. В першу чергу ми будемо виділяти чай, як ми вже сказали, трав'яний. Тобто користь трав'яного чаю в тому плані, що люди зазвичай не вміють пити або не люблять пити воду. І тому трав'яний чай, він допомагає хоч якось організму, якби цей дефіцит води закривати. Це перший момент. А другий момент – те, що насправді чай, на відміну від будь-яких інших напоїв, окрім води, має в своєму складі менш за все розчинених речовин. Тому що нашому організму треба дійсно можливість розчиняти ті речовини, які всередині нього. Чим більш напій, який ми п'ємо, якщо він собі має велику кількість цукру, інших розчинених якихось компонентів, того ж кофеїну, якихось барвників і так далі, він не є позитивно впливаючим на наш організм. А що до чаю у пакетиках? Чи корисний він? Я рекомендую все-таки в останню чергу розглядати пакетовані чаї. Чому? Тому що, по-перше, ми не бачимо, що саме в цьому пакетику. А по-друге, багато виробників додають туди різні, знову ж таки, барвники, якісь ароматизатори, інші речі, а насправді там того чаю фактично і немає. Тобто цей весь як смак, весь колір за рахунок якихось хімічних інгредієнтів. А щодо наповнювачів у чаї саме там фруктів, ягод? Є користь від цього? В принципі, це просто для того, щоб якісь різновиди зробити цих чаїв. Сказати, що це негативно впливає – ні. Що це дуже позитивний вплив має – ні. Скоріше, це такий можливість якби додати якихось смакових відмінностей одного чаю від іншого чаю. І знову ж таки, якщо ми беремо різні напої, то можна сказати, що чай корисніший навіть той же чорний і зелений, наприклад, на відміну від кави, тим, що в ньому кофеїну значно менше, а значить менше перезбудження центральної нервової системи, нервової системи мозку і інші впливи на організм. А ось у чому відмінність саме чаю і кави? Адже ви вже торкнулися цієї теми. Якраз у кількості цього кофеїну. Кофеїн – це такий рослинний алкалоїд, і він якраз втручається в роботу біохімічних певних процесів в нашому організмі і також має наслідки, може мати які наслідки. В людини може з'являтися звикання і треба збільшувати дозу цього кофеїну для того, щоб отримувати те ж саме відчуття. Другий момент – це те, що кава, на відміну від чаю, більше все-таки зневоднює організм. Тобто чай, наприклад, трав'яний, взагалі не має такого ефекту зневоднення організму. Той же зелений або чорний, він більше зневоднює. Кава найбільше зневоднює наш організм. І кава також має, на відміну від чаю, більше кислотне навантаження на наш організм, що також треба брати до уваги, особливо, якщо в людини є якісь порушення обміну речовин. А ось щодо чаю, чи може він бути шкідливим для здоров'я? Якщо тільки в цьому чаї, окрім чаю, ще є щось, наприклад, якщо люди додають туди цукор, або, наприклад, якщо цей чай дуже гарячий, тобто гарячим вважається напої більше за 50 градусів Цельсію, насправді. Чим гарячіший, тим більш негативно може вплив бути на організм людини. В якому плані? По-перше, люди, які п'ють дуже гарячі напої, вони заважають своїм рецепторам відчувати той смак напою і того, що саме з цим напоєм людина вживає. Тобто, фактично, ми не отримуємо той насолоди, який ми могли б отримувати, якби температура напою була б трішки менша. І знову ж таки, дуже гарячі напої можуть порушувати роботу системи травлення.
А ось наскільки міцним має бути чай? Чи можна пити взагалі міцний чай? Чорний або зелений? Ну, от знову ж таки, тут, якщо ми робимо дуже концентрований, дуже міцний цей чай, то підвищується кількість того самого кофеїну, тобто підвищується негативний вплив, скажімо так, на наш організм. Через це все-таки не рекомендую пити дуже концентровані ці чаї. От, чого не можна сказати про трав'яні чаї, але, звісно, там треба підбирати, які саме людина трави вживає, там підбирати під якісь ситуації, тобто розслабитися треба, чи трішки себе привести до якогось зібраного стану. А ось щодо кави, яка найкорисніша? Це з наповнювачами, або в пакетиках, або в зернах, можливо? Ну, по-перше, є ж різні види кави. Є арабіка, є робуста. І якщо ми говоримо про вплив на організм, то, звісно, арабіка має менше негативних впливів. Тобто вона більш м'яко сприймається організмом, в неї немає наслідків оцього якби стану, коли людина перепила кавових напоїв, її починає трусити. Це якраз тоді, коли вона більше вживає робусти. Да? Тобто вибирати все-таки більше арабіку, чим робусту. І якщо різні види кави, тобто ця кава розчинна, кава там, ну, оці різні модифікації, найгірше за все це кава, так названо, 3-в-1, там, де і зразу і рослинні сливки, бо ну, в рослин немає молока, це не рослинне молоко, це ті гідрогенізовані рослинні жири, які не потрібні взагалі нашому організму. Там ще й цукор є. Там ще й цукор додається. І та кава, фактично, кава та, що вже не в зернах, її треба чимось законсервувати, щоб не окислювалися ті масла, які в ній тримаються, які в ній є. Ті, які їй придають певний смак. Тому, якщо ми говоримо про найбільш корисний варіант кави, то це свіжозмелена кава із зерен, яка не дуже довго стояла, не дуже довго мала контакт з повітрям, тобто не окислювалися ці масла. А які є найвідоміші міфи про каву? І чи правдиві вони взагалі? Ну, одним із таких міфів є те, що людина каже, я незалежна від кави, от, при цьому не може ніяк нічим замінити собі каву. От, тут, звісно, може бути декілька моментів. Насправді, будь-яка звичка, вона тримається не на одному якомусь елементі, на цілій низці елементів, які оточують цю звичку. Тому, можливо, просто в людини є супутні звички, пов'язані з кавою. От, а насправді залежність може виникати на біохімічному рівні, от, на рівні оцих якраз алкалоїдів, які втручаються в роботу організму, і без них організм вже не так ефективно працює. Тобто йому треба якийсь час, щоб перелаштуватися, якщо людина відмовляється. І тим, що кава абсолютно безпечна, теж не є до кінця правдивим, тому що оці алкалоїди, кофеїн, вони відносяться до порінного ряду, і в людей, яких є порушення роботи нирок, або, можливо, подагра, або порушення кислотно-лужного балансу організму, теж треба дуже серйозно брати до уваги вживання кави і наслідки від цього вживання. А що кава – це антидепресант? Це теж міф? Ну, знову ж таки, це частково міф. Чому? Тому що, якщо людині не вистачає стану зібраності, якщо людина відчуває, що їй треба якось виконати якусь таку роботу, на яку в неї не вистачає сил, то, можливо, кава їй допоможе зібратися, і це свого роду стане для неї як таким стимулом антидепресантом, бо вона ніби була така незібрана. І другий момент – це те, що, насправді, люди дуже багато часу проводять у спілкуванні в хорошому товаристві за якимись напоями. Хтось за кавою, хтось за чаєм, хтось інші напої вживає. Тому, фактично, каву можна вважати антидепресантом, скоріше, не за сам напій, а за те, що саме людина разом з кавою пов'язує. Хтось відключається від роботи, тобто він ніби передихає, тобто знаходить собі передишку, якийсь відпочиночок. Хтось знаходить позитивні емоції в спілкуванні з друзями, коли хтось когось кличе на каву. У цьому плані так вони можуть бути свого роду антидепресантами. Ось я знаю, що чаєм можна лікуватися, деякі хвороби, я не знаю, наскільки це правда. А щодо кави? Можна чи лікувати якісь хвороби саме кавою? Ну, взагалі, якщо ми говоримо про лікування, то це треба розглядати кожен окремий організм, так? Тобто не можна сказати, там, пийте всі, і всім буде добре. Точно так же, як і з приводу чаю, треба підбирати все дуже індивідуально. Але от з приводу кави, все ж таки, це як певний стимулятор, певний такий допінг, який організму допомагає в певній мірі, але сказати, щоб не можна було лікувати якісь хвороби, ні. І декілька порад коротко про те, як обрати корисний напій.
Ну, якщо ми говорили про каву, то, звісно, виявляти, чи це робуста, чи це арабіка, намагатися все-таки купляти або свіжемелений каву, або зерна і вдома вже молоти, якщо у вас є така традиція. Якщо з приводу чаю, то обирати або розвісні чаї, от, тобто коли ми можемо бачити, що саме там в цей час покладено, намагатися відчути аромат цього чаю до того, як ми його почали там десь використовувати або купили чому. Тому що навіть якщо ми будемо відчувати, що занадто він такий неприродній аромат, то, можливо, треба задати запитання, можливо, там дійсно є ще якісь штучним чином додані ароматизатори. От. Ну і вже по своїм відчуттям, тобто підбирати якісь такі варіанти, які будуть ще й організму добре приноситися, бо тут дійсно дуже індивідуальна така особливість буває, ще впливає на вибір того чи іншого напою. Що ж, дякую вам за відповіді. А я нагадаю, сьогодні ми говорили про користь від кави та чаю. У нас у гостях був Дмитро Колесніченко, дієтолог, керівник громадської організації «Сучасна територія здоров'я».